До кінця, знаєте, я хотів би нашу бесіду зачати з того, що от за що ви говорили мені тепер. Я досить часто думаю не за СССР, але за деякі другі вопроси. Наш чоловік низько себе чує у бесіді, як не так увірено. Він комплікує, бо йомуся видить, що я не так то уповів русинське слово. Я не так сказав то, що мав би сказати. Я забув то русинське слово. Але направду ми маємося фактично, ми маємо думати на дещо іншакою. Ми маємо бути горді, що декілька генерацій наших русинів не ходять до нашої русинської школи. Так виходить, що одна анексія, друга анексія, третя анексія. І кожен раз освободитель доказує нам, що русин не має ходити до русинської школи, а має ходити до деякої другої школи. І от не позираючи на ушитко то, а про нас фактично послідніх 100 років були досить тяжкі в нашій історії. Ми до теперішнього часу знаємо свою бесіду. Ми бесідуємо по-нашому, ми говоримо по-свому, ми знаємо, чим десь скончить в нашій бесіді українська мова і десь зачне наша рідна русинська бесіда. 4 генерації наших русинів не ходять уже 4 генерації. Не мають права, не мають можливості ходити до русинської школи. Але ми стоїмо на своєму, ми говоримо по-своєму. А теперішній час про нас досить важний, бо у теперішньому часі ми можемо бачити деякі процеси ренесансу русинського. Позирайте, я порахував, вже за деяких 15 років вийшло 500 русинськоязичних книжок. Я не рахував книжки, це бібліографія, яку ми із жінок зробили, русинськоязичні видання. І там іде вже на стовки книжок, виданих в русинському язику. Ясне діло, що історія русинів по рокові 1918, коли розпалися 4 імперії, помінялися соціальні, соціально-економічні, політичні условия, вона маленько інша, чим та, котра була ще в часів Марії Терезії, Йосифа II, це у часи Габсбургів і ще до Першої світової війни. Русини по Першій світовій війні обстали нараз у декілька державах. І хоч то були близько держави, приміром, Мадярщина і Чехословацька республіка. Але це були общества, це були держави, котрі між собою конфліктували. І не було можливості з одної держави, приміром, русинам, контактувати із русинами другої держави. Це, приміром, Совєтський Союз і желізна стіна, котра була поставлена, так, між западним світом і нашим. Ми були так істо розділені, відділені від наших братів. Дотепер фактично. І фактично так, воно дотепер. Але при всьому тому ми бачимо, що як би там не було, ми можемо Європейський Союз низько оцінювати для економічних якихось, для того, що воно, чим воно стало про Западну Європу, про Стару Європу. Але я хочу повісти, русини зажили досить много позитива із часу, коли Європа стала мінятися і коли фактично вона прийшла до Євросоюзу. Бо границі внутрішні отворені. Ми деколи вже, коли дехто до нас приходить у гості на конференцію, ми се чудуємо, а як то все просто? Уже і Україна прикапчалася в якимось мірі до того безвіза, коли легко можна перейти тут і границі, і ми можемо контактувати, ми можемо робити далі деякі роботи. Так що нам, русинам, не треба ганьбитися, коли ми зле говоримо по-русинськи. Це не наша проблема. Це проблема тих, хто не дав нам таку можливість за наші гроші, силами нашої інтелігенції, утворяти наші русинські школи, в які би йшла наша русинська моложева, де б вона 10 років учила, не бай, могла б вчити і українську мову, і другі мови,
і математику, і алгебру. Найбільша часть предметів була і у державних язиках, це у державнім язику. Але ганьба, коли люди, котрі себе зачисляють до освободителів нашої землі, не дають нашому народу право дати діточкам школу. Бо це ганьба. І, приміром, як розділ буквально місяць тому у одному з, як на Крайові Пряшево, такий мікрорайон, як Солівар, відкривається дитячий садик русинський. Уже не про школи ми говоримо. Як демократичний світ, він повертається до маленьких народів. І у тому контексті русини, як один з маленьких народів, теж може зажити многих позитивів. Дитячий садок по-русинськи, русинська народна школа. Ясне діло, що русини не можуть себе відгороджувати від світа. Вони мусять знати, і мені це любить, коли я приходжу на научні конференції, коли много русинів низько, молодих, і вони перфектно говорять по-русинськи, але вони перфектно говорять і по-англійськи, вони знають другі язики, вони знають свої штатні язики, державні язики.